друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила приготувати голубці. Голубці можна готувати з виноградного листя, з капустного листя, з листя шовковиці, з листя мати й мачухи. Хто що може, з того й готує. А з чого буду готувати сьогодні голубці я? Дивіться! А голубці я буду закручувати в пекінську капусту. Оце така в мене невдача в цьому році. Посадила пекінську капусту, а вона вся заквітла, бачите? Це, можливо, із-за того, що стресанула вона, тому що були дуже холодні ночі. Я хотіла обманути світловий день, тому накривала агроволокном, але ж все одно вона заквітла. Але подивіться, які чудові листочки виросли, і я буду робити з них голубці, щоб даремно не пропали. Думаю, що вийдуть чудові голубці. В цей час капуста в нас від 50 до 100 гривень за кілограм, а пакетик насіння ми придбали за 12 гривень. Тому, думаю, в будь-якому випадку ми виграли. Подивіться, які чудові, шикарні листочки. І для голубців я підготувала листя пекінської капусти, які я помию та залью окропом, 350 грамів м'яса свинини, пів склянки рису звичайного, також олія для смажіння, а смажити я буду цибулю та моркву. І для початку ми поріжемо цибулю, натремо на терці моркву та через м'ясорубку пропустимо м'ясо на фарш. Рис я просто заливаю окропом та накриваю кришкою. І готуємо начинку для наших голубців. Розігріваємо спочатку олію. Потім до золотистого кольору підсмажуємо цибульку. Далі додаємо моркву і ще хвилин 5 підсмажимо. Морква підсмажилась, додаємо фарш, додаємо перчику чорного меленого за смаком, додам поки що чайну ложку солі і підсмажу ще хвилин 5. Готово. Відкладемо в сторону, нехай охолоджується. А за цей час вода в кастрюлі закипіла. Я додаю столову ложку оцту 9%, чайну ложку з гіркою солі та опускаю листя. Воду виключаю, листя пекінської капусти ніжне, тому просто пропарю його, кип'ятити не буду. Якщо ж це звичайна білокачанна капуста, то можна прокип'ятити хвилинки 2 до м'якості. Бачите, ось вона просто в окропі побула одну хвилинку і вже відразу яка стала м'яка. Рис пропарився, листя та фарш охолоджуються, а я ще вирішила додати трішки зелені. Зелень кропу та зелень петрушки. Додам ще чайну ложку солі. Добре перемішаю. Пам'ятаємо, що ми м'ясо вже підсолили та залишилось тільки закрутити голубці. Так, дочекалася оператора, щоб показати, як закручую голубці. Вже майже всі закрутила. Іван Афанасійович був зайнятий, косив. Завертаємо так, як звичайні голубці ми завертаємо. Бачите, листочки ніжні. І якщо капусточки буде багатенько, то це не страшно. Літо, вона ніжна. Зелень потрібно їсти, як побільше. Кладу ось, бачите, на листочок. Завертаю, кладу на листочок з цієї сторони, де прожилка. Потім звертаю ось так конвертиком і скручую. Капуста буде як гарячий салат, так? Злегка ось так зжимаю, так.
І ось подивіться, як складаю, скільки у мене таких вийшло чудових голубчиків із моєї невдачної пекінської капусти. Все ходила, думала, що ж з неї таке придумати. Вирощувала під парничком, викинути ж просто жалко. І ми із моєї невдачі зробимо смачнесенький обід. А капусти в маю в травні ще немає. На городі, на базарі дорога. Тому із моїх штук 20, яких я висадила пекінської капусти, можна буде приготувати 4-5 разів, мабуть, голубчики. Можна навіть їх отако і заморозити. Все, зараз зальємо водою. Трішечки навіть, ще в мене тут є. Я думала, що закінчились листочки. Зараз ще докручу. Можна додати томату або томатного соусу. У мене ось таке лечо із цибулі та моркви. Тут трішечки томату є, я додам замість томату. Залью водою так, щоб голубчики виглядували трішечки. Бачите, вони виглядують. Рис у нас пропарений, він ще набухне. Накриваємо кришкою. Та як тільки закипить, робимо самий маленький вогонь. Голубці готувалися 40 хвилин. Цього достатньо, тому що ми м'ясо злегка підсмажили, рис пропарили. 40 хвилин достатньо. Бачите, які ніжні листочки в нас вийшли. Нагадують голубці, голубці із виноградного листя. До речі, травневі та червневі листочки винограда також дуже ніжні, і саме час готувати голубці із листя винограда. Як ми готували, в нас є на каналі. Як, Іван Афанасійович, ми там називали по-болгарськи, як вони називаються? Сармі. Сармі, а ви напишіть в вашій місцевості, як називаються голубці з виноградного листя. Ну, думаю, нам достатньо. Чи потім додамо до баночки. Так, такі голубчики дуже смачно їсти зі сметанкою, то ми польємо їх ще ось так сметанкою і скуштуємо. Сметанка холодна, і вони охолодяться трішечки, тому що вони гарячі. Зараз скуштуємо. Так, друзі, розріжу. Покажу вам в розрізі наші голубчики. Так, зараз скуштую і скажу. А ну покажи в розрізі. А пахне. Ось покажи ось так, що рис не розварився. Рис ми брали єгипетський. Звичайно ж, за кращих часів можна додати більше м'яса, а менше рису. Але і так дуже смачно. Влітку потрібно додавати більше зелені, а м'ясо залишимо на зиму. Всім, друзі, бажаємо мирного неба, всім бажаємо смачного і бережіть себе. Пока-пока!